зал кінотеатру заходять діти. Тут з хвилини на хвилину розпочнеться фільм «Маленька гавань». Присутні вмощуються у крісла і сподіваються на стрічку із захоплюючим сюжетом. Очікую великих вражень, щоб побачити щось нове для нас. Думаю, що буде сьогодні дуже цікаво. Мені здається, що «Маленька гавань» – це дуже цікавий фільм. І тут розповідається про те, як маленький хлопчик з дівчинкою знайшли на вокзалі маленьких близнят. І вони цих близнят забрали до себе і почали виховувати як своїх рідних дітей. «Маленька гавань» – це картина спільного виробництва Чехії та Словаччини. Стрічка стала найкращим фільмом «Generation». Перегляд всіх фільмів в рамках проєкту «Children Kino Fest» безкоштовний. Єдина умова – попередня реєстрація на сайті фестивалю. На children.ua я зареєструвалася онлайн. І мені сподобалось те, що я побачила, що там є багато місць і можна зареєструватися. Частина глядачів – це діти з особливими потребами, сироти та потерпілі від конфлікту на сході України. З-поміж присутніх – не лише житомиряни, але й школярі з області, які приїхали в Житомир організованою групою під керівництвом вчителів. Я думаю, що діти з задоволенням відвідують кінотеатр, тому що з батьками це зробити складніше. Тому така акція, я думаю, дуже гарна, дуже корисна, і діти отримують багато емоцій позитивних і будуть задоволені. Тому я хочу виразити подяку організаторам за таку можливість відвідати цей кінотеатр і подивитися цей фільм. Усі глядачі в залі стають членами журі. Після перегляду фільму вони самі виставляють оцінки кінострічці. Та нам навіть дали такі бумажки, які є відмінно, добре, задовільно та погано. Якщо вам понравилося відмінно, ми відірваємо відмінно. Це нам сподобався. Якщо ні, тут краще не відірвати. Після перегляду фільму присутні оцінять картину «Маленька гавань». Далі координатори проєкту підіб'ють підсумки і надішлють результати в Київ. Так оцінюють кожен конкурсний фільм. Стрічка, яка найбільше сподобається глядачам, отримає гран-прі конкурсу та буде повторно показана наступного року. Міжнародний кінофестиваль нині проходить у 21 місті України. Після перегляду кіно глядачі діляться враженнями. Фільм мені все дуже сподобалось, дізналась багато нового та цікавого, також було багато емоцій. Зазвичай в мене виникає дуже гарний настрій, тому мені більшість фільмів подобається, тому завжди добре. Загалом це ніша, яка ще мало, в принципі, зайнята, це дитяче кіно. В Україні тільки воно розпочинається. Це були фільми такі, як «Іван Сила», як «Сторожова застава», як «Озеро Сеневир». Тобто фільми тільки починають зніматися за 15 років практично. Перші фільми виходять на екран. І тому діти практично відвикли від дитячого і підліткового кіно. Мета цього кінофестивалю – показати, що кіно таке існує, існує за кордоном, і показати найкращі зразки. В рамках проєкту представлені 7 конкурсних фільмів, відібраних на найбільших європейських кінофорумах. Це стрічки виробництва Франції, Бельгії, Німеччини, Швейцарії, Чехії та інших європейських країн. Україна також представила фільм. Це фентезі «Сторожова застава». Організатор міжнародного кінофестивалю – компанія «Артхаус Трафік». Показ фільмів вдалося реалізувати завдяки генеральним партнерам. Це ЮНІСЕФ, Державне агентство України з питань кіно та представництво Європейського Союзу в Україні. Партнерами є Гьоте-інститут, інститут Франції, посольство Угорщини. Загалом дуже багато в них є партнерів. Показ фільмів в рамках міжнародного кінофестивалю розпочався 25 травня і триватиме до 3 червня. Поза конкурсом маленькі глядачі зможуть ознайомитися із анімаційною класикою фільмом «Острів скарбів», якому у 2018-му виповнюється 30 років від дня прем'єри. Фестиваль закриє фільм «Володар гран-прі» минулорічного «Children Fest», британське фентезі «Моллі Мун» та «Чарівний підручник гіпнозу».